Під час карантину на сайт театру глядачі надсилали свої вірші, розповідає Олександра Тарновська та цитує один з них. Ми руки вимили до дир і ждать почти що навчились. І навіть вийшли з квартир, але не в уділ артисти очутились. Ми розуміли, що без глядачів театр неможливий, говорить акторка театру, вигадували невеликі кліпи. Я прикрасила своє обличчя такою чорною маскою, попросила глядачів, будь ласка, без маски на вулицю не виходьте. І потім у мене з'явилась ідея, а що, якщо ті вірші, які пише наш глядач, ми зберемо та вручимо їм премію. Але ми не знаємо, коли ми вийдемо з карантину, щоб вручити премію. І я вирішила зв'язати ось такі шарфики для переможців. Вони усі різні. На сайті театру з'явилося багато віршів, надсилали свої роботи не тільки херсонці, а й жителі області та інших міст України. Один з переможних шарфів поїхав до Львова, розповідає Олександра Тарновська. А першу премію отримав письменник та журналіст Анатолій Марущак. Мені дуже хочеться, щоб цей подарунок вам підійшов. От, одягаємо. Така так. Краса не може не підійти. Боже, я відчуваю себе Остапом Бендером. Я думаю, що це на все життя, що залишилося. Дякую, це прекрасно. І я просто хотів, щоб поза конкурсом я був, я так і писав. Тому що я розумію, там молоді автори, їм складніше зі мною боротися. Але хотів просто подякувати, сказати спасибі театру за це співробітництво і за розуміння. Народний, щоб знав потомок, талант – то є велика річ. На сцені Анатолій Толак. Аншлаг! А наче віч на віч. Вірші писав і про інших акторів, говорить Анатолій Марущак. Загалом про театр у доробку автора близько 20 творів. Усі конкурсні вірші планують зібрати та опублікувати збірку, говорить ініціаторка конкурсу Олександра Тарновська. Олена Протопопова, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон.